Ці два дні, понеділок і вівторок, в Організації Об'єднаних Націй і дійсно без перебільшення українські, і тому, що обговорюють Римський статут, роботу Міжнародного кримінального суду, розслідування російських військових злочинів, скоєних на українському фронті, і тому, що призначені два найголовніші ООНівські заходи – це Рада безпеки, вона вже відбулась, ну і далі засідання Генеральної асамблеї, де теж говоритимуть про Україну. Щодо Радбезу, то це засідання з українського питання скликала Велика Британія в рамках свого головування. Лондон планував його заздалегідь, отже і виникла ідея представити країни Заходу не на рівні послів, як зазвичай, а запросити до Нью-Йорка міністрів закордонних справ, щоб підвищити рівень дискусії. І це дуже виручило зараз, коли Україні, окрім ООНівських питань, треба було терміново проговорити з європейцями варіанти реакції на спробу Москви вчергове зірвати зернову угоду. Це безвідповідальний крок, який ставить під загрозу глобальну продовольчу безпеку. Росія також робить це, нарощуючи власний експорт на світові ринки. Ми провели тут ряд розмов, у тому числі з генеральним секретарем, про те, як діяти далі. Тому що функціонування морських і сухопутних коридорів для експорту українських зернових на світовий ринок має продовжуватись. Київ при цьому не висуває жодних вимог щодо продовження угоди. Але за даними, які Україна розповсюдила в ООН, Москва давно готувала ґрунт для такого кроку. І свідомо зменшила кількість інспекцій у спільному координаційному центрі в Стамбулі. І обмежила пропускну здатність до 1-2 суден на день. І блокувала порт Південний на Одещині. Тобто все готувалося заздалегідь. І це обговорював Радбез. Його учасникам, західним дипломатам, довелося змінювати тези своїх доповідей. Адже ситуація з зерновою угодою вийшла на перший план, про неї не можна не сказати. Штатам це дало підстави говорити, що Москва, у якої забрали зброю енергетичну, тепер намагається перетворити продовольство на засіб впливу і на таку ж саму зброю. Тільки подивіться, яку шкоду завдала Росія забезпеченню світу продовольством. Використовуючи його як зброю, Москва посилила глобальну кризу продовольчої безпеки. Кризу, яка непропорційно впливає на людей на Близькому Сході та в Африці. Це черговий акт жорстокості. Цитатою, яка розійшлася по всім світовим ЗМІ, стали слова заступниці генсека Розмарі Ді Карло. 500 днів війни зробили життя в Україні пеклом на землі. І розмова у куди більш широкому контексті продовжиться сьогодні. О 10-й годині за місцевим часом. Міністр має виступати із трибуни Генеральної асамблеї, де знову лунатимуть слова щодо України, щодо цієї війни, щодо міжнародної підтримки. А паралельно, за зачиненими дверима, без преси і камер, проходитимуть консультації із ООН і з представниками країн. Отже, протягом наступних годин і днів відбуватимуться дуже інтенсивні консультації на всіх рівнях, щоб знайти рішення цієї величезної проблеми, яку Росія створила для світу. Поки складно прогнозувати, який саме варіант можна знайти, зізнається міністр. Але, каже, якщо знайдеться політична воля, зберегти угоду цілком реально. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».